З технічних причин розгляд скарги знову перенесено. В окупаційному Київському райсуді Сімферополя мали розглянути апеляцію Сохіби Бурханової на дії російських силовиків, які відмовляються видавати тіло її вбитого чоловіка. Цього разу на засідання не з'явилися ні прокурор, ні слідчий. Також не встановили відеозв'язок з Бурхановою, яку утримують в російському Краснодарському краї у центрі для іноземців. Адвокати вимагали видати для поховання тіло Набі Рахімова, вбитого нібито за спротив внаслідок спецоперації окупантів. Російські силовики вже майже 3 місяці у цьому відмовляють. Раніше посилалися на слідчі дії, а тепер кажуть, що він терорист і тіло можна не видавати. А за словами близьких, тіло родині не видають через те, що його катували перед вбивством. Разом з тим окупаційні слідчі відмовляються представляти дружину Сохібу Бурханову представницею чоловіка. Значит, следователь ссылается на то, что не установлена, по его мнению, родственная связь между Бурхановой и Рахимовым. Хотя в день ее допроса первого был представлен оригинал свидетельства о браке, который заполнен и на узбекском, и на русском языке. Все вот эти потуги ее выдворить за территорию Российской Федерации, я считаю, связано с тем, что таким образом следователь хочет преградить ей возможность отстаивать интересы погибшего мужа. Вот. Но благодаря жалобе в ЕСПЧ адвокатов, как вы знаете, приостановлено ее выдворение, и до рассмотрения ее основной жалобы она будет находиться в центре. У сфабрикованих справах та судилищах над українськими політв'язнями в окупованому Криму відбувається деградація. Про таке заявив адвокат Еміль Курбєдінов. За його словами, захисники фіксують непоодинокі факти фальсифікації доказів проти їхніх підзахисних. Так у справі проти фігуранта так званої білогірської групи Азамата Еюпова сфальшували навіть оперативний аудіозапис, на підставі якого Еюпова звинувачують у тероризмі через причетність до Хізбут Тахрір. Абсолютная безнаказанность силовиков и судей, она уже переходит все черты, так можно сказать. Да, тому примером, например, новое вот дело, которое сегодня уже поступило в Ростовский суд Азамат Ага Еюпов, где вообще не его голос на видеозаписи, да, на аудиозаписях, и он об этом говорит, и мы все прекрасно слышим и знаем, любой человек видит это, но все равно фальсифицировалась фонограмма, фальсифицировалась выводы фонограммы, и следствие все равно обвиняет его по этим особо тяжким статьям, хотя действительно там не его голос. То есть уже следствие плюет на все эти, так скажем, доказательства и просто подделывает и фальсифицирует их. Крим ніколи не буде російською територією, а історію переписати не вийде. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, окупанти ніколи не любитимуть Крим так, як його люблять українці, а також поділився власними спогадами про відпочинок на півострові, а звільнення окупованого нині Криму – лише питання часу, каже глава держави. Я там жил. Это моя земля. Это не их земля. Они не будут здесь, их поколения здесь расти не будут. И дети их тут не находятся. И умирать они за нашу землю не будут. Это никогда не будет русской территорией. Просто никогда. Нельзя в голову прошить татарам и сказать: да нет, тут вас не было, там была депортация, это все, значит, придумали. Невозможно это. Да хоть перепишите историю, хоть все города переназовите, Ялту и так далее. Сотрите эту историю. Да невозможно это. Все они вернутся к себе домой. Вопрос времени. У Києві знайшли повішеним очільника Білоруського дому Віталія Шишова. Поліція не виключає вбивство. 26-річний чоловік вийшов на пробіжку о 9 ранку, а о 10 мав повернутися додому, але зв'язок з ним обірвався. Поліцейські знайшли його тіло повішеним у парку. На ньому виявили численні садна та подряпини. В організації «Білоруський дім» в Україні не мають сумніву, що смерть Шишова – спланована білоруським КДБ операція. Кажуть, чоловік брав участь
участь у протестах проти режиму Лукашенка, а згодом переїхав до України. Тут він, зокрема, займався верифікацією біженців від переслідувань в Білорусі. В поліції заявили, що перевіряють усі можливі версії та встановлюють обставини смерті. Вилучаються всі відеозаписи з камер, встановлюються, допитуються можливі очевидці та свідки події. Слідчими перевіряються можливості версії вчинення злочину, зокрема вчинення самогубства або скоєння умисного вбивства з імітуванням самогубства. Це на даний момент. Крім того, ми паралельно вивчаємо спосіб життя потерпілого і його громадська діяльність. Справа Шишова під особистим контролем президента, каже його речник Сергій Нікіфоров. За його словами, глава держави стежить за висновками правоохоронців. Єдине, що можна сказати, що нам справді важливо показати, що Україна підтримує народ Білорусі, і нам дуже важливо, щоб ті білоруси, які після подій літа і осені минулого року приїхали до України, щоб вони відчували себе в безпеці. Ми над цим також працюємо. Коли точно виявиться, що це була операція спецслужб, буде реакція президента. Міністри ЄС закликають Україну якнайшвидше розслідувати причини смерті Шишова. Глава МЗС Данії Єпе Кофот написав у Твіттері, що глибоко вражений жахливою смертю лідера білоруської громадської організації. Його латвійський колега Едгарс Ринкевич назвав новину про смерть шокуючою, а в МЗС Швеції очікують прозорого розслідування. Російські окупанти били по українським позиціям поблизу 6 населених пунктів. Оборонців опитного обстріляли з 82-х мінометів. А в районі Причепилівки, Південного, Новолуганського, Світлодарська та Оріхового відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Ворожі провокації українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Також на Луганщині окупанти вкотре запускали безпілотник Орлан-10. І зранку ворог порушував тишу, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Біля населеного пункту Золоте-4 збройні формування Російської Федерації обстріляли українські позиції зі стрілецької зброї. У напрямку населеного пункту Світлодарськ ворог вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Луганського противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. В українській розвідці слідкують за перевіркою боєздатності окупаційного війська. Зокрема, 2 серпня по той бік лінії фронту розпочалися чергові командно-штабні навчання, звісно, під наглядом московського командування. Заходи відбуваються відповідно до плану бойової підготовки, з'єднані частин 1 до 2 армійських корпусів РФ на літній період навчання 2021 року. Крім того, в рамках навчань передбачається призов військовозобов'язаних запасу та формування військових частин мобілізаційного резерву оперативного угруповання російських окупаційних військ. З цією метою противником здійснюється розгортання допоміжних пунктів управління та відновлення об'єктів пунктів прийому особового складу. Ще 17 кримінальних справ за відмову служити загарбнику завели в окупованому Криму у липні. Про це повідомляють у Кримській правозахисній групі. Крім того, ухвалено ще 12 вироків за відмову служити в окупаційній армії. Всього на кінець липня правозахисники зафіксували 244 кримінальні справи за ухилення від служби окупанту, які передано на розгляд в окупаційні суди Криму. Щодо 222 з них уже ухвалено вирок, ще 22 перебувають на стадії розгляду. Правозахисники нагадують, що безперервна пропаганда служби в окупаційному війську та призов до нього порушують 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Цілком вакцинованих українців вже більше 2 мільйонів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом проведено більше 5,5 мільйонів щеплень. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко назвав вакцинацію найкращим захистом від коронавірусу і додав, що медична система готова реагувати і на дельта-штам. Він також зазначив, що в Україну надійшло майже 12 мільйонів доз вакцин. Крім того, ще 5 мільйонів доз надійде у серпні. Ми будемо продовжувати нарощувати темпи постачання вакцин в Україну. Вакцинація сьогодні –
це можливість перенести хворобу легко, без потрапляння до стаціонару, без потрапляння до реанімаційних відділень. Тому вакцинація – це один із запоруків запобігання колапсу системи охорони здоров'я, яка продовжує рятувати життя українців, незважаючи ні на що відбувається зовні. Темпи поширення коронавірусу у Криму не сповільнюються, визнає окупаційна влада. Там щоденно фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Бракує ковідних ліжок у шпиталях, каже окупаційний заступник міністра охорони здоров'я Криму Антон Лясковський. За його словами, вільними залишаються всього 15% ліжкового фонду. Білоруська спортсменка Христина Тімановська залишається в посольстві Польщі в Токіо. Вона отримала гуманітарну візу і в найближчі дні поїде в цю країну. Там їй пообіцяли безпеку і можливість продовжити спортивну кар'єру. Також відомо, що чоловік спортсменки вже виїхав з Білорусі. Скандал навколо білоруської легкоатлетки починає розслідувати Міжнародний олімпійський комітет. Ми встановимо всі факти, вислухаємо всіх учасників, і це займе час. Але наша головна турбота – це благополуччя спортсменки. На Олімпіаді в Токіо Тімановська мала бігти естафету на 200 метрів, але спортсменку без її згоди включили в список учасниць естафети 4 по 400 метрів, хоча вона спеціалізується тільки на коротких дистанціях. Після цього Тімановська публічно розкритикувала білоруське спортивне керівництво в соціальних мережах. У відповідь бігунку спробували відправити до Мінська, однак в аеропорту вона попросила захисту у японської поліції, а також звернулася за допомогою до співробітників МОК. Ми говорили з нею двічі. Вона запевнила нас, що відчуває себе в безпеці. Зараз в МОК чекають звіту від Національного олімпійського комітету Білорусі. Рішення у цій справі обіцяють винести, коли будуть відомі всі обставини інциденту. З відрами і пляшками зневірені жителі турецького Мармариса вийшли на захист своїх будинків. Сюди впритул підібрався вогонь. Люди лають владу за те, що ті послали недостатньо вертольотів та літаків. Без допомоги з повітря все марно. Що ми можемо вдіяти? Невдоволення людей зростає не тільки тут, але й в інших регіонах, де палають пожежі. Цього року вогонь випалив утричі більше території, ніж в середньому за рік – 136 тисяч гектарів. Причиною займань влада називає підпали. При цьому поширенню вогню допомагають 40-градусна спека та сильний вітер. Якщо хтось може приїхати, хай приїжджає. Тут неможливо нічого зробити без вертольота. Що нам робити? Літати по повітрю? Тут зібралося все село, ми нікуди не втекли. Влада повинна подивитися на це і теж нікуди не тікати. Сюди потрібно відправити трохи літаків. До Туреччини поки прибуло 3 пожежних літака з ЄС, 1 з Хорватії і 2 з Іспанії. При цьому адміністрація Ердогана критикує у соціальних мережах кампанію, що закликає до міжнародної допомоги. Вона каже, що більша частина інформації про пожежі – це фейкові новини. За даними турецької влади, вдалося локалізувати 125 зі 132 пожеж. Вогонь продовжує загрожувати жителям на узбережжях Егейського та Середземного морів. Там знаходяться безліч курортів та готелів. Тисячі людей вже евакуювали. Згідно з метеорологічними картами, в охоплених пожежами районах кілька місяців до того тривала посуха. Так рівень вологості повітря становить тут всього приблизно 8%. Ці коні постраждали під час лісових пожеж на сході штату Вашингтон. Тепер їх лікують на ранчо, яким керує природозахисна організація, а на допомогу приходять волонтери. Серед них Емілі. Вона приїхала сюди з 11-річною донькою з сусіднього міста.
Ми тільки що впоралися з пожежею у своєму місті. Тепер добровольцями беремо участь у пошуку і порятунку осиротілих лошад. Місцевий ветеринар знав, що у нас є досвід. Він зателефонував і запитав, чи готові ми допомогти. Деякі коні обгоріли настільки сильно, що їх довелося приспати. Решті ж ранчо Рок-Айленда забезпечують цілодобовий догляд. Використовують антибіотики, креми від опіків і ванни з холодною водою. У них опіки по всьому тілу, більш серйозні на ногах біля копит. Всі вони кобили, так що у багатьох пошкоджені молочні залози, від хвоста по всьому животі. Кобили годували своїх лошад, і тепер все це в опіках. Коли коні отримали опіки, їх шкіра буквально злиплася. І тепер, коли вони рухаються, рани відкриваються. Врятовані коні постраждали в пожежі, яка виникла через удар блискавки. Вогонь охопив територію індіанської резервації Колвіл. Тим часом на північному заході США триває сезон пожеж. Причина – тривала посуха і спека. Минулого тижня близько 70 лісових пожеж знищили понад 400 тисяч гектарів лісів і чагарників у 12 штатах.